Травні місяці цього року. Я думав над тим, яку проблему взяти, яку тему взяти, розумієте? От. І я розумів, що професор Набиванець буде ґрунтовно нам представляти Юзефа Більчевського. І я вирішив, що я буду сьогодні говорити про Андрея Шептицького, митрополита, щоб показати цей світ католицький, греко-католицький, і показати його взаємопов'язаним. Тема моєї доповіді – віра і наука, наука і віра. Послання митрополита Андрея Шептицького до молоді. Напевне, треба сказати про те, що кінець кожного тисячоліття чи століття активізує ті процеси, які відбуваються в суспільстві. В історії ми трактуємо кінець 19-го, початок 20-го століття як процес модернізації. Дехто каже, що модернізація стосується тільки економіки. Але сьогодні ми виробляємо підходи, які пов'язані з тим, що модернізація стосується і суспільного життя. А якщо вона стосується суспільного життя, то вона стосується усіх його напрямів, в тому числі церкви і мирян. В останній третині 19 століття на Свято-Юрській горі була така традиція, яка полягала в тому, що проводили наукові диспути. Я, до речі, пропонував в університеті Блаженнішому Святославу, щоб ту традицію відновити. Ці зустрічі відбувалися в митрополичих палатах, і на ці зустрічі приходили священники, приходили інтелігенти, приходили міщани, які, так би мовити, були активні в світському житті і в церковному житті. І зрозуміло, що на цих зустрічах ставилися такі питання, які були важливі для оцінки того часу і важливі для оцінки тих процесів, які відбувалися в церкві. І от патрон нашого університету Іван Франко, який не відзначався, скажімо, такою глибокою толеранцією до церкви, а ця нетолеранція до церкви, я вивчав це питання, вона була пов'язана з тим, що він виступав проти консервативних священників греко-католицької церкви, які стояли на засадах московіста. Це була вічна проблема, яка дратувала Франка. І от Франко описує те, що він йде на цей диспут науковий і каже, ну що, диспут, значить, це тема його віра і наука. Тобто всі будуть говорити про віру, а наука десь залишиться на маргінесі. Але не так сталося, як думав Іван Франко. Сталося інакше. Практика була іншою і неоднозначною. І ця неоднозначність практики, про яку думав Франко, вона була пов'язана з тими процесами, які проходили в місті і які проходили в костелах і церквах. В житті міста Львова, в житті університету потужно входили гумбольдтівські ідеї. Це ідеї, які запанували в 19 столітті і були пов'язані із практичністю знань. Тобто практика знань, чим є знання і як їх використовувати, вони були тим, над чим думали професори університету і чого вчили студентів. В суспільному житті Львівського регіону і в житті римокатолицької і греко-католицької церкви того часу виразно домінували дві постаті. Постать Юзефа Більчевського і постать Андрея Потоцького. Але якщо ми будемо говорити, скажімо, з чим були пов'язані ці модернізаційні процеси в церкві, то зрозуміло, що вони були пов'язані з інтелектуальним рівнем. Тобто і для римо-католицької церкви Божий рівень був актуальним,
І це ж було актуальне і для греко-католиків. І постала в цей період цієї інтелектуалізації проблема, яка була пов'язана з тим, що церква має працювати з усіма категоріями, але церква має працювати найбільше з молоддю. Тобто, як говорив митрополит, церква має працювати з молоддю і церква має опиратися на молоддю. Митрополит Андрій навчав, найважливіша справа для церкви, народу і родини, аби діти були добре виховані. Ці слова стали одним з напрямів його діяльності. Тобто виховний процес і став засадничим в діяльності і митрополита, і його церкви. Виділяємо декілька напрямів, в яких працював митрополит. Передусім, це опіка над дітьми. Особливу увагу він присвячував сиротам, бідній молоді. Це особливо актуально з точки зору того, в якому матеріальному стані перебувало суспільство. Греко-католицька церква трактує митрополита як вихователя дітей і молоді. Цитуємо його слова. «Метою кожного виховання є такий розвій дитини, щоб з неї стався дорослий чоловік з розвиненими і старанно плеканими усіма способностями ума, пише митрополит, тобто розуму, волі і серця». Оце засаднича річ, з якою він виходив і вчив своїх священників виходити до молоді. В українській історії митрополит постає як добродій українських освітніх і виховних осередків. Напрямами його праці стала турбота про добру освіту. Що таке добра освіта? Добра освіта для митрополита Шептицького можна дивитися в двох керунках. Перший керунок – це його фінансова допомога освітнім закладам, а другий керунок – це те, що митрополит ретельно дбав над тим, щоби священники, які йдуть на парафії, які йдуть працювати, що вони були відповідно підготовлені. Тобто не було жодного випадку в часи митрополита Андрія Шептицького, щоб священник отримав парафію, ходило не про згоду, ходило про те, що мала бути розмова митрополита з майбутнім священником. Це було дуже важливо, розумієте? От. Це, так би мовити, піднімало цей дух, от, і це піднімало рівень підготовки професійних священників, професійних кадрів. Ще скажу вам, що в Унівській лаврі в час Другої світової війни монахи опікувалися хлопчиком з єврейської родини, якому дали польське ім'я Адаса Червінського, який відомий як Адам Ротфельд, майбутній міністр закордонних справ Республіки Польща. Він був міністром закордонних справ у 2005 році. Я щасливий, що мав можливість брати участь із паном міністром в днях Європи, які проходили в Польщі, які проходили в місті Ярославі. І ще вам хочу сказати, що вся родина Шептицьких, зокрема його брат, був настоятелем лаври, і він, так би мовити, займався роботою, яка була пов'язана із молоддю і опікою над молоддю. В своїй роботі з молоддю митрополит Андрій завжди опирався на фундаментальні засади церкви. Отець Тарас Ресей наводить такий приклад, коли митрополит запитав юних прочан: «Як гадаєте, чому квітка завжди така прекрасна?» Митрополит не чекав відповіді, сказавши, що це він відразу поспішив додати. І він зробив таку влучну відповідь: «А тому,
що протягом дня вона постійно повертає свою голівку до сонця. Кажучи це, він натякав, що людина, якщо вона хоче бути прекрасною, має бути постійно в зв'язку з Богом, постійно шукати Бога, прагнути поглянути на Його красу. В своїх посланнях до молоді митрополит жваво реагував на суспільні проблеми. І сьогодні ми повинні розуміти те, що в слові до молоді 1932 року митрополит пише про великі зміни, пов'язані з політичною ситуацією в Європі і світі. Коли створився фашизм, і значними стали в окремих державах тенденції до диктатури, а з другого боку відбувався ріст більшовизму. В цих умовах позитивним у молоді митрополит бачить любов до батьківщини, яка йде аж до самопожертви. Християнська мораль, пише митрополит, християнське життя, християнські ідеали стоять як на твердій основі, на жертві зі себе, і без жертви зі себе нема християнстві правдивих цінностей. Водночас митрополит зауважив, що активність молоді інколи межувала із засобами насильства і сліпого терору, а тому закликав до толеранції. Це стосується і українсько-польської проблеми 30-х років, тої проблеми, яка була характерна для того часу. Підкреслюю, митрополит закликав до толеранції. Митрополит мав до молоді особливий підхід. Він розумів, що юнацький вік сповнений ентузіазму, інколи надмірної енергії, бунту проти старших, тих, котрі диктують свої правила життя. Тому митрополит звертався до традиції батьків і вчив поважати думку старших, не легковажити досвідом старших, суспільні ідеали розглядав їх в такій тяглості і в такому приємственності. В оцінці митрополита молоде покоління не повинно було відкидати авторитету батьків, бо можна в кінці дійти до того, як він пише, що буде відкинутий авторитет церкви, Бога і всякої етики. Підкреслював, що цивілізаційний поступ нації створений цілими поколіннями. Хочу сказати, колеги, що я прослідковую виступи і послання митрополита Андрея до молоді і в передвоєнний період, і в воєнний період. І таких прикладів є багато. Але я розумію, що ми сьогодні обмежені в часі, так, що в нас є програма от нашої діяльності, то я хочу сказати, що послання до молоді і студентства митрополита Шептицького стали програмою діяльності церкви. Вони стали програмою діяльності інших інституцій, які працювали при церкві, і вони стали цією програмою на тривалу перспективу. І хочу сказати те, що на основі цих звернень митрополита формувалися і наступні концепти національно-релігійного життя і принципи і засади роботи з молоддю. Дякую.